Зараз ми виконаємо таке завдання. Спишемо речення і доповнимо їх словами із довідки. І ще визначимо головні слова в реченні. Слова для довідки: Пливуть, кружляють дятел білки. Читаємо перше речення. На струнких ялинах. Стрибали. Давай поміркуємо, хто ж може стрибати на струнких ялинах? Не дятел, це буде білки. Дописуємо. Друге речення високо в небі, журавлі. Підбираємо, пливуть. Але краще буде, коли ми скажемо, високо в небі кружляють журавлі. Цілий день працює в гаю, ну, дійсно, це дятел. Високо над землею пливуть хмари. Тепер визначимо головні слова в реченні. На струнких ялинах стрибали білки. Пригадаємо. Щоб визначити головні слова в реченні, треба з'ясувати, про кого або про що йдеться мова. І найчастіше вони відповідають на питання, хто або що. Хто ж стрибали? Це білки. Підкреслюємо однією рисочкою. Білки що робили? Стрибали, підкреслюємо це слово. Двома рисочками. Висока в небі кружляють журавлі. Дійсно, мова в цьому реченні йде про журавлів. Хто? журавлі? Що роблять журавлі? Кружляють. Підкреслюємо двома рисочками. Цілий день дятел працює в гаю. В цьому реченні мова йде про дятла. Хто дятел підкреслюємо однією рисочкою? Дятел що робить? Працює. Підкреслюємо двома рисочками. Високо над землею пливуть хмари. Мова йде про хмари. Слово хмари відповідає на питання, що підкреслили його однією рисочкою. Що ж хмари роблять? Пливуть. Підкреслюємо двома рисочкою. І ми виконали цю вправу.